376 мільйонів доларів на 5 років під 4,9% річних. 6 українських банків видали спільний кредит для «Укравтодору» на будівництво та оновлення автодоріг в рамках програми президента «Велике будівництво». Договір було підписано між Ощадбанком, Укргазбанком, Таскомбанком, Банккредит Дніпро, ПУМП та Укрексімбанком. Останній виступив не тільки координатором щодо оформлення документів по кредиту, гарантом якого виступила держава, також банк забезпечив 45% від потрібної суми. В суті, такого об'єму і такого кількості учасників ще ніколи не було. Дійсно, ми зробили такий глобальний проект перший раз. Я думаю, що ця зділка, вона, скажімо так, воспалить інтерес банківської системи к такому проекту і буде більше і більше учасників і бажаючих поучаствувати в таких проектах. Відбір учасників проводився прозоро. Було відправлено запрошення всім фінустановам. Загалом знадобилося трохи більше півтора місяці на реалізацію ідеї, хоча зазвичай приблизно стільки витрачається на розгляд просто великої суми кредиту. Мы приняли участие в этом консорциуме и инвестировали 10 миллионов долларов. Для нас это был очень важен как сам факт того, чтобы мы отработали юридическую базу, механизмы взаимодействия. Почему? Потому что мы верим о том, что этот инструмент действительно имеет хорошее будущее. Это действительно уникальный случай, уникальный консорциум и действительно прецедент. В результаті для «Укравтодору» вдалося забезпечити умови кредитування на рівні навіть нижчими від міжнародних фінансових організацій. Раніше з'ясувалося, що кожен із банків не зміг би самостійно видати потрібну суму, адже вона перевищує нормативи банків. Учитывая то, что темпы большого строительства снижаться не будут, то, безусловно, мы будем пользоваться этим новым механизмом, который, еще раз хочу сказать, дает нам возможность привлечь больше длинных и дешевых денег, но это нам крайне важно. Хочу поблагодарить всех участников и, думаю, все скоро увидят про ефективність, да, Сергій говорив, ефективність використання. Як відзначили учасники консорціуму, цією угодою було дано сигнал ринку, що через цей механізм можна залучати потрібні кошти для реалізації великих інвестиційних проєктів. Адже банківська система до цього готова.